друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Міноборони РФ заявило, що готує дії у відповідь на атаки ЗСУ ракетами «Атакамс» в Курській області. Заявлено, що 23 листопада ракети «Атакамс» вразили ЗРК С-400, а 25 листопада 7 ракет «Атакамс» вдарили по аеродрому «Курс-Східний» на фото уламки. Джерела заявляють про активність в Ахтюбинську, тобто знову Орешник, якщо він в них ще залишився. В ці дні будьте максимально обережні, реагуйте на всі тривоги. Окупанти знову стягнули всі літаки поближче до кордону. Тушки – перезарядження, морські носії – зарядження, ракет може бути дуже багато. Паралельно з цим удар може бути і з Білорусі. Білоруський спецназ готують до вторгнення в Україну, і вже незабаром декілька бригад можуть відправити на Донбас і Запоріжжя. Також з території Білорусі триватиме обстріл мирних міст України. Про це розповіла білоруська журналістка. Головна редакторка сайту «Хартія-97» Наталя Радіна. Вона зазначила, що Лукашенко, як перший союзник Путіна, візьме більш активну участь у війні. За її словами, в разі широкомасштабного наступу Росії в Україні буде задіяна частина білоруської армії. В той же час серед 1200 спецназівців лише 100 погодились брати участь в бойових діях. Решту заявили, що повернуть свою зброю проти російських окупантів. Невзгодних замінюють на російських військовослужбовців. Крім того, із 23 білоруських пілотів заяву на звільнення написало 19, зазначивши, що не будуть виконувати злочинні накази. Не будуть брати участь у військових операціях на території України. За останньою інформацією, яку ми отримуємо від білоруських військовослужбовців, є висока ймовірність використання в Україні частин сил спеціальних операцій. Вже є домовленість між міністрами Білорусі і Росії про залучення частини ССО, а саме 38-ї Брестської десантно-штурмової бригади, 103-ї Вітебської, 5-ї Маріногірської бригади спецназу у війні проти України. Більшість спецназівців відмовились виконувати злочинні накази, їх замінюють на російських, розповідають телеграм-канали. Вона також згадала, що частково ці бригади будуть направлені на Донбас і Запоріжжя. Військових вже ідеологічно готують до наступу, а за останні 3 місяці чисельність бригад збільшувала, туди мобілізували 800 людей. Також інформація, що буде повітряно-десантна операція з Білорусі, триватиме обстріл українських місць звідти. Так, ракетні комплекси С-300-400 зараз розміщені в Чорнобильській зоні. Звідти можливий обстріл ракетами Києва, говорить Наталя Радіна. Крім того, телеграм-канал «Білоруський Гайон» пише, що Білорусь може розмістити один з зенітно-ракетних дивізіонів ближче до України, а саме на військовому аеродромі «Лунінець». Про це свідчать зміни в документах щодо організації харчування військових на території Білорусі. 115-й зенітний ракетний полк планує розмістити один із своїх підрозділів на аеродромі «Лунінець». Зазначимо, що на озброєнні полка з 2006 року стоять ЗРК С-300. Судячи з кількості людей, для яких буде організоване харчування, йдеться не менше, ніж про один зенітно-ракетний дивізіон, який збирається розмістити на аеродромі, пише білоруський Гайон. Нині там постійно дислокуються такі підрозділи ЗСРБ, але яких планують замінити, адже вони відмовляються виконувати накази російських окупантів. 1169-й окремий батальйон охорони та обслуговування аеродрому ВЧ-65408 забезпечує роботу запасного аеродрому «Лунінець». Другий радіотехнічний центр 2287 окремого радіотехнічного батальйону 8-ї радіотехнічної бригади ВЧ-25886. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!